вони спалахують, наче сірники. Гостинний двір, будинок художниці Алли Тарасової, а тепер і садиба Мурашка. Архітектурні пам'ятки, які стоять на дорогущій землі, наче зачекловані, згорають до фундаменту. Офіційні версії МНСників завжди однакові. Або замикання електрики, або бомжі підпалили. А можливо, це хтось навмисне руйнує історичну пам'ятку мільйонів українців в бажанні заволодіти золотою землею в центрі столиці. Журналіст Гром ТВ перевтілюється у безпритульного і рушає у темні підвали шукати причини спалахів. Тут навіть вдень нічого не видно. В темних коридорах садиби Мурашка ледь помічаємо місцевих безпритульних. В ніч пожежі вони першими кинулися гасити полум'я. Я за дивничник, там було один вож 200 і три по 150. Там навіть електрики, там не був світ, навіть нічого не було. Вогонь був настільки великим, що люди поопалювали собі віки і дивом взагалі лишилися живими. Всі успіли вовремя вискочити, там ще 5 хвилин для під'їзду. Знаєш, який дим зробили? Знаєш, який дим зробили? В будинку, кажуть пескаченки, немає струму, а тому і замикання не могло бути. Ті ж самі пожежники, які приїжджали, на Алтарацьку теж в день-день теж їм тушили, теж саме там, два роки назад. Він доцент, математик у престижному вузі Києва. Пан Олександр – один з останніх мешканців сусіднього будинка біля садиби Мурашка. Каже, на садибу Мурашка і сусідні споруди кинули око рекетири. Будинок знесуть, а землю роздерибанять. Квартира, яка знаходиться пуста, так, над охоронцями, в один прекрасний день було зрізано штук 6 батарей. Батареї отакого росту, як ви. Тут осіли навіть охоронці. Вони начебто цілодобово стежать за історичною будівлею. Ці охоронці, які в цій фірмі працюють, вони приходять ночувати. Карти грають, п'ють, там, телевізор дивлять. І все. Я думаю, що вони крадуть все, що можуть, розкрадають. Гром ТВ відправляється до загадкових охоронців. Здравствуйте, ребята. Громадське телебачення до вас прийшло. Скажіть, можемо пару вопросів вам задати по поводу вашого присутствия здесь, от якої фірми ви? Дивно, але мета їх перебування тут загадка не тільки для нас, а й для них самих. А яка ваша робота? Що ви виконуєте конкретно? А що ви охороняєте, скажіть? Здання. От кого? Не знаю нікого. Хлопці вибрали собі чималі апартаменти та мають ключ від встановлених залізних дверей від порожніх квартир. Хто ці двері ставив, скажіть? Це ваша фірма? Я не знаю. Люди, що підпалили будівлю, могли потрапити на дах садиби Мурашко через одну з цих квартир, але ключ від цієї двері охоронець не знаходить. Не підходять? Щоб отримати хоч якісь відповіді щодо долі садиби, Гром ТВ відправляється до правоохоронців. У нас є відеодоказательства того, що там були забиті двері, там не було проводки і самого згорання бути не могло, в принципі. Є офіційне ваше заявлення через день після пожежі, там, що це саме згорання. Якби це професіональне виконання роботи, як ви вважаєте? Дивно, але на питання, що вже декілька років цікавлять місцевих жителів, міліціянти не мають відповідей. Я зрозумів, що вас інтересують питання по Житомирській частині. Давайте так, предоставте запрос, я підготовлюсь. Поднял материалы, какие у нас есть, какие у нас были, или, может быть, чего-то еще и не было по тем фактам, которые вы сейчас озвучили, и тогда мы пообщаемся. Почувши стандартный набір слів, ми залишаємо шанс працівникам МВС виправити положення. Пишемо офіційний запит на отримання інформації прямо у відділку міліції. Минув майже місяць, і ми нарешті отримали відповідь від правоохоронців. Під час досудового розслідування, а також після його закінчення, жодної інформації, яка б суперечила офіційному висновку правоохоронців, не надходила. Садибу відомого художника можна було б врятувати. Депутатам Київради треба лише руку підняти і передати будівлю на баланс ЖЕКу. Безхозна садиба отримала б господаря. Активісти неодноразово піднімали питання про садибу Мурашка, але голосів ніколи не вистачало. Глухов переконаний, чиновники з Київради просто хочуть віддати цю землю у самісінькому центрі столиці своїм покровителям. Це ж ті люди, які продають місто. От рада для того і збирається, щоб щось продати. А тут їм кажуть, що треба навпаки місту повернути, будинок і щось треба з ним робити. На що нам це морока, розумієте? Вони голосують проти. Гром ТВ!